Ще один. Так, ведуть вогонь. 4-5-0. Плотно. Рядом. Есть разница, короче. Ранюха, привет! Я просто до 5 ранку не спав. І в 5 ранку тільки заснув. Того. Взяв. Тихо, Саня. Зараз українські військові завантажують снаряди у бойову машину «Град» і завантажують снарядами ракета 22 Це насправді радянське озброєння. І це озброєння залишилося спадщиною для Збройних сил України. Як кажуть військові, є досить ефективною підтримкою української піхоти на передовій. БМ-21 «Град». 21, потому что она стреляет на 20 километров, 100 метров, 102 метра. 40 направляющих. Выпускает пакет за 21 секунду. То есть в секунду вылетает 2 снаряда. Эффективность. Ну, подавление наступления на пехоту. Эффект очень хороший. Потому что я был под обстрелом под Градом. Мы получали от Градов, от сепарских Градов, выхватывали. Эффект такой, не из лучших. Паника сразу. Главное не впадать в панику. Не бежать никуда. Быстренько скрутиться и уехать. Приходят цели, выезжаем на боевую, дают координаты, наводимся. Говорят, сколько запускаем. Запускаємо снаряд. Ви особисто як вважаєте, це ефективне озброєння, враховуючи те, що воно радянське? 50 на 50. Чому? Потому что оно старое. Как? Можно сказать, что эффективное, но тем не менее новая техника более эффективная. Потому что усовершенствованная. Сами понимаете, это салтеповская рухлядь. Погнали! Це 2С3, самохідна артилерійська установка калібром 152 мм. Машина старенька, радянська, але, як кажуть хлопці, задає вогню і виконує свої бойові задачі попри її вік. Найголовніше її вчасно обслуговувати, ну і аби були
снаряди та найважливіше цілі. По чому стріляли? По піхоті. Скупчення людей 20 чоловік. Ефективно на 100%, так як в нас є спостережник з повітря. І кожен снаряд, як більше до цілі лягає, так ми і працюємо. І кожен снаряд лягає в ціль. Ну, наразі це є старе озброєння радянське 60-х років. Наскільки воно сьогодні боєздатне і чи варто його замінювати? Боєздатне, так як стріляє, влучаємо в ціль. Звичайно, що потреба є в тому, щоб нам доставили нове озброєння і перевчити особовий склад для неї. Якщо ми бачимо противника, нам доповідають, що є така кількість, є там танки, є БМП, відповідно дають відразу координати цілі. Ну і обов'язково вражуємо, так як це навіть не обговорюється. На день ми інколи стріляємо по 60, спочатку по 70 снарядів на день. Зараз, так як противник зрозумів, що у нас є така сила, тому він трошки призупинився. Та й працюємо, як дають ціль, тоді, коли вже піхота наступає. Казенник, сюди ложиш снаряд, нажимаєш на досилку, він заїжджає в ствол, врізається юбкою в шліци, потім гільзу береш, комплектуєш заряд, які там говорять, перший, другий. Теж на досилатель, затвор піднімається, лоток опускається, ти даєш дозвіл, наводчик вже дає дозвіл на вистріл. Продумана машина, все продумано. Для того часу все довольно, все продумано добре. Старенька радянська, але свою функцію вона робить хорошо, і справно, на даний момент і справно. Цели приходять, поїхали, зорієнтували машину, прийшли цілі, прийшла команда, зробили залп. Подкорректировали, сделали ще, цель поразили, перекат, на нове місце поїхали. Що вона трошки вже свої віджила, вже виходить радянські. Бувають свої ці нюанси по механіці, виходить, може їхати нормально, потім бах, щось десь якийсь тросик або якийсь трубопровод, щось. Коротше, все має свойство ламатися. Головне вовремя все чинити і все буде добре. На моїй пам'яті це ще весною було. Попасть на Троїцьке, там були ми піони, трошки давали їм прикурити, піонів положили немножко. Піони, це ж великокаліберна, це по контрбатарейній роботі? Так. А так в основному по піхоті працюємо, прикриваємо нашу піхоту. Ну і в залежності танки чи БМП якісь пройдуть цілі. Один з найперших віджатих танків. Він вже був на заводі, його вже робили. Т-80 БВ. Які її особливості, характеристики? Чим вона... 1000 лошадиних сил. Башня вся та сама Т-64. Низ тільки ходова повністю, це йде лучше. Двигатель СМІ-8 з вертольота. Газотурбінний двигатель, всеядний, кушає все. І солярку, і керосин, і бензин, все є. Ну, лучше, звісно, керосин. По бойовій роботі, наскільки він ефективний і чи краще він за Т-64? Ні. От розкажіть. У мене все повністю Т-64. Окрім корпуса, це Т-64. Да. Башня і внутрішність, вся пушка, все повністю, механізми заряджання, все Т-64. У нас тільки ходова і двигатель, тільки 180. Машина для штурму. Да, машина создана для штурму. Тихо підібрався. А якого року ця машина? Приблизно? 85-го.
Ось за моєю спиною старенький Т-80. Це затрофейний танк на Сумщині із російських військ, як тут кажуть, ленд-ліз. Власне, таким танком Збройні Сили України наносять вогневе ураження із закритих позицій тут під Бахмутом. І, власне, таким озброєнням, саме радянським озброєнням, Збройні Сили України часто наносять вогневе ураження тут на передовій і ним же ж і воюють. Закриті позиції – це ми стріляємо в ту точку, яку ми не бачимо, яку бачать коректировщики. Вони нам дають координати, ми по координатам вводимо і стріляємо. Потім вони перший вистріл, з першого вистрілу дають поправки. Вправо, вліво, скільки метрів. Вона зараз залазить. А чо? Там батька поверне. Постріл! Опустилась? Да. Так от. Ще один. Так, ну тут вогонь. 4-5-0. Плотно. Рядом. Людей бережи. Зараз ми спустилися в укриття. Російські військові намагаються поцілити в Збройні Сили України, як чуєте, але їм не вдається. Це щось зовсім поруч. Да. Постріл! Хай їх туди. Постріл. Противотанкова гармата МТ-12 призначена для знищення як живої, так і бронірованої сили противника. Як правило, по чому ведеться вогонь? По БМП стріляли, по танках, по противнику, живої сили. Ну, в 76-му не було стільки електроніки на танку. Там ще, може, сиділо і наводчик сидів, крутив, да? Ну, на те время вона, звісно, була, ну, не знаю, саме краще. Але зараз є краще озброєння, схоже. Не знаю, я служу на рапірі. Другого я не бачив. Так, приходик. МТ-12 гармата калібру 105 мм, вона призначена для того, аби прямою наводкою знищувати танки. Ця гармата, яку ми показували, вона 70-х років, але, як кажуть військові, виконує свою функцію. Хоч і, можливо, на той час, коли вона створювалася, була високоточною, то все ж військові чекають новішого озброєння.